Для лівої рукавички або мітенки великий пальчик вив'язують наприкінці четвертої спиці. Для правої мітенки або рукавички великий пальчик, клинишек ось цей вив'язують на початку третьої спиці, як зараз у мене ось тут є. А тепер дивіться уважно, дівчатка. Ми робимо накид на початку у рядочку, ось у мене третя спиця, на початку третьої спиці ми робимо накид, прив'язуємо лицьовою, ще раз робимо накид, отак підтримую його пальчиком, і в'яжемо до кінця спиці лицьовими. Забула сказати, що після резинки я прив'язала ще два рядочки лицьовими петлями, але це не обов'язково. Ви можете це робити, можете ні. Можете одразу після резиночки в'язати клин або ще декілька сантиметрів прив'язати основним візерунком. Як там вам заманеться, який у вас там задум, що ви хочете. Доволі високі мітенки або рукавички, або коротенькі. Все це ви будете вирішувати самі. Ось ми прив'язуємо по колу. Ось так. Одну спицю за іншою. Ще трошечки і ми дістанемося до наших накидів. Ось так, другу спицю ми закінчили. І ось тут на початку у нас є накид. Зараз я трошки добавлю ниточки. Ось відмотаю. Так, є. Ну, отже, тепер ви вирішуєте або залишати дірочку, тоді ви накид просто прив'язуєте звичайною лицевою, у вас буде дірочка, і ваш клин буде чітко виділятися на фоні в'язання ось дірочками, ось так, з двох сторін. Якщо ви цього не бажаєте, не хочете в'язати дуже ажурні мітинки або рукавички, ви прив'язуєте лицевою схрещеною. Тобто робите ось так. Ось схрещено, як завжди. Прив'язуєте. Тепер лицеву. Тепер знов схрещено. І до кінця цієї спиці третьої ми дов'язуємо лицьові петлі. Ось ми перший рядочок ми прив'язали накиди. Тепер додавання ми робимо в кожному третьому або в четвертому рядочку. Я буду прив'язувати три рядочки, додавання робити в четвертому рядочку для цієї моделі моєї. Коли ви дов'яжете наступного разу ви вже залишите тут не одну петлю, а три. Тобто ви дістанетесь до цього місця, зробите накид, прив'яжете три петлі лицьові, знову зробите накид і дов'яжете до кінця спиці. І так кожного разу, як ви вирішите, в третьому або в четвертому рядочку, ви будете кожен раз не дов'язувати непарну кількість петель. Тобто 1, 3, 5, 7, 9 і скільки вам буде потрібно в залежності від вашої щільності в'язання. Я закінчила в'язати клин або реглан для великого пальця. Тепер нам знадобляться ось дві такі великі шпильки, на які ми переведемо петлі реглану на дві шпильки. Після того, як я зробила останнє додавання, в мене тут 9 петель, я прив'язала ще 3 рядочки. Ось останнє додавання і ще 3 рядочки. Так, тепер ми переснімаємо 5 петель
на одну шпильку. Ось так. Тепер 5 петель на іншу шпильку. На спиці залишилося 9 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 петель. Це начальна кількість петель на спиці. Отже, тепер нам потрібно набрати. Ось що у нас вийшло, бачите, ось так. Ось. Тепер нам потрібно набрати ось на спицю. Вдвічі менше петель, ніж петлі клина. Я б могла набрати 4 петлі. Тут 5, 10, вдвічі менше. Я б могла набрати 4, але я наберу трошки більше. В бік збільшення я наберу 6. І так дійсно в мене вийшло краще. Ось 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Ось що у нас вийшло. Ось нові петлі набрані. Ось петлі клина на двох шпильках. Тепер беремо спицю і в'яжемо рядочок без змін. Один рядочок ми прив'язуємо лицьовими по колу, як завжди. І ось ці нові петельки лицьовими. Ось це 6 см. Зазвичай це для всіх розмірів, але якщо у вас доволі велика ручка або навпаки маленька, дитяча, то ви вже орієнтуйтесь на свій розмір і скільки вам там робити додавань. Отже, 6 петелек нових ми прив'язали. Ось що ми отримали. От, тепер наші зайві петельки, які нам треба буде зменшити. Ми ось цю петлю знімаємо, цю прив'язуємо лицьовою, вдягаємо на ліву спицю і ось так протягаємо зняту петельку. Це ми зробили зменшення з нахилом вліво. Тепер ми прив'язуємо ще 2 петельки, а ось ці 2 петельки ми прив'язуємо разом. Зараз тут натягнуто в мене. Треба підчепити, не дуже зручно, але ви звикнете. З нахилом вже вправо. Ось. Вже зробили зменшення. Якщо вам тут трошечки здається, що трошки неохайно, не переживайте. Ось це, не хвилюйтеся, все це буде скрито, коли ви наберете ось тут додаткові петлі. Я все вам покажу. Йдемо далі. Такі зменшення робимо через рядочок. Тепер все, ми зробили всі додавання. Ось зробили клин, реглан. Тут набрали петлі додаткові, зменшили їх і вийшли на наше первоначальне, нашу первоначальну кількість петель, вибачте, трошки заговорилася. Так, тепер що нам потрібно? Тепер нам потрібно зв'язати ось цю частину мітенки. Ось від клина сюди рівнесенько, так, і я ось тут закінчила, чергуючи виворотні петлі і лицьові. Зараз ми маємо набрати ось тут петлі. Скільки ми закрили петель, стільки ми і набираємо петель. Тобто закрили 6, 6 і набираємо. І ось ці петлі переводимо теж на спиці. В роботі у нас буде не 5, а 4 спиці. Тепер дивіться, нам треба набрати
петельку в цьому місці. Якщо ми ось так зробимо, то тут при в'язанні утвориться дірка. Ось, бачите, доволі велика. Щоб цього не сталося, ми з виворотнього боку піддіваємо, отак підчеплюємо частину найближчої виворотньої петлі. І ось тепер протягуємо готову петельку. Все, тепер з лиця дірочки у вас не буде. Так, одна петелька готова. Тепер набираємо ще. Так, друга, третя, четверта, п'ята і ще потрібна шоста. І ось бачите, якщо ось тут підчепимо, буде велика дірка. Така вентиляція нашій ручці не потрібна. Заховаю той хвостик, щоб він мені не заважав. Ось. І покажу вам. Робимо те ж саме. Ось тут підчіпляємо. Потім виворотню петельку, частину виворотньої петельки. Потім робимо ось так. Проводимо. І все. З лиця у вас знову ніякої дірочки не буде. В роботі у нас 4 спиці, ось 3 – це наш пальчик, бачите, 5, 5, 6, 3 – наш пальчик і 4 – робоча спиця. Ось так, і тепер перший рядочок я в'яжу лицьовими петлями. Якщо будете мій варіант в'язати, то ось, будете чергувати, як і ось тут, в оздобленні зверху, виворотню лицьову петельку, тобто рядочки. Я закінчила в'язати мітенки. Ось великий пальчик вже готовий. Я сховала всі хвостики. І все виглядає дуже гарно. М'якенькі, тепленькі, затишні мітеночки в мене вийшли. І сподіваюся, що у вас також.